Питання було поставлено наступним чином: на що готові особисто ви для зменшення енергоспоживання та досягнення реальної енергонезалежності України? Там були запропоновані 4 варіанти. Зараз дізнаємось, які варіанти обрали для себе користувачі, які заходили і брали участь в цьому голосуванні. Я буду читати, починаючи з варіанту, який набрав найменше голосів, майже 9%. Варіант звучав так: платити спеціальний податок на енергетичну реформу, зібрати кошти для того, щоб замінити систему опалення та освітлення в установах бюджетної сфери, власнотужки замінити газову плиту та котел опалення на електричні, взимку спати в одязі, економлячи ресурси. 10% вибирають такий варіант. Трохи більше, майже 13%, готові на збільшення тарифів на теплову та електричну енергію, гарячу воду, за умови, що додаткові кошти компанії, що надають послуги, витратять на свою модернізацію та збільшення енергоефективності. 13% готові підтримати такий варіант. 18% готові відмовитись від централізованого гарячого водопостачання, інші комунальні послуги та газ на кухні – це вже комфорт, а не необхідність, вважає 18%. І варіант, який побив всі рекорди, тому що якщо перший варіант був 9, другий – 12 і третій – 18, то останній, четвертий варіант – це 59%. Олігархи, власники об'єктів енергетичного сектору та підприємства комунального господарства самі повинні сплатити за модернізацію та відповідні зміни, і при цьому навіть тарифи змінювати насправді не потрібно. 59% вважають саме так. Отже, це була думка наших читачів, користувачів. Я би хотіла наших гостей спочатку попросити прокоментувати, наскільки в нас є взагалі у народу усвідомлення, що насправді на нас чекає, на які жертви Україна повинна піти.